Студенти майже з усього світу цими днями у німецькому Лаузіці. Адже саме тут стартував уже 27-й екомарафон. Змагаються дівчата та хлопці на перегонах за звання найекологічнішої автівки, яку вигадали та спроєктували самотужки. Цьогоріч, за традицією, на треку зустрілися автомобілі різного класу та дизайну. Та головне – двигуна. Адже ековаріантів без. Тут тобі і дизель, і сонячні батареї, і водневий двигун, і паливні елементи, та навіть гібриди. Ось, приміром, останні перед заїздом удосконалювали іспанці. Наша автівка вже один раз була на треку, але ми відчули, що в ній не вистачає потужності, тому намагаємося привести усе до ладу. Усього ж цьогоріч у марафоні брали участь понад 200 країн. У кожної команди лише 4 спроби на треку, найкращу з яких фіксують експерти. Найекономічніші автівки і виборюють перемогу. Та не лише технічні показники важливі для автомобіля. Дизайн екоболіда – особливість кожної країни. Більшість намагалися копіювати авто, що змагаються на Формулі-1. Мені тут дуже затишно. Я вже давно не боюся таких низьких автівок. І вам не слід. Лягти у болід, кажуть професійні пілоти, зовсім не страшно. Я ж перевірила на своїй шкурі. Відчуття у рази гостріші, ніж навіть здається. Бере участь у екоперегонах і українська команда. Ці хлопці з Харкова торік уперше завітали у Лаузіць та зафіксували результат у 570 кілометрів на літр палива. Цьогоріч же на 5 кілометрів більше. Самі ж радіють просто участі у марафоні. От ми і зволені реально вниманням. Тобто, по суті, команди, які участвують на протягом багатьох років, вони як-то от, нам дають немножко жалко. Тобто, їм немає такого внимання, як нам. Ніхто зі студентів не приходить сюди за грошовим призом у 1000 євро. Вони намагаються розвиватися як винахідники. Також мало хто з них продав свою автівку. Їхня робота на вагу золота. З Німеччини Олена Кабанець, Дмитро Демішев, 5 канал.